Зараз з нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки. Пане Вікторе, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Вікторе, коли я дивлюся на спокійних данців, які слухають нашого президента, який говорить про зґвалтування, який говорить про мародерство, зрозуміло, що в їх уяві це будуть не настільки страшними і кривавими словами, як ті емоції, ті переживання, з якими ми розуміємо, про що йдеться і про що говорить наш президент. Питання. Робота Служби безпеки України. Чи зараз працівники, я переконана, ви з ними продовжуєте спілкуватися, витримують навантаження? Чи вдається безпосередньо повністю дотримуватися обов'язків, які покладені на Службу безпеки України, зважаючи на таку гостру фазу війни в Україні? Служба безпеки України, як і всі спецслужби України, як і всі військові формування України, працює на межі своїх можливостей. Зрозуміло, що треба з розумінням поставитися до цих всіх моментів. Є втрати серед співробітників. І співробітники роблять все, щоб нас в Україні зберігати той спокій, який можливий в тій ситуації. Показником, напевно, може бути то, що ми не бачимо якихось надзвичайних провалів, диверсій всередині країни, навіть в тилове забезпечення у нас немає якихось там. А що можна називати гострою диверсією і гострим провалом в цій загостреній фазі? Ну, дивіться, в нас можуть бути напади всередині. Наприклад, візьмемо теоретично Київ. Та? В нас можуть бути, в нас ворог фактично дуже, дуже близько. У нас величезне місто, у нас величезна кількість військовослужбовців. І є в тому числі багато людей, яких ми, можливо, навіть не знаємо. Але в нас немає нападів, то, що вони хочуть. У нас немає не підривів якихось критичних інфраструктур всередині в країні. У нас немає нападів на адміністративні будівлі. У нас немає терористичних актів серед наших військовослужбовців. Тобто ті моменти, на які і хотілося б ворогу сконцентрувати увагу для того, щоб або посіяти паніку, або підірвати нашу обороноздатність. Тому я сподіваюся, що Служба безпеки України, як і цивільний компонент, так і військова контррозвідка, працюють на досить високому рівні. Пане Вікторе, коротко. Якщо можна, от Служба безпеки України, як і взагалі територіальні відділення, так і особовий склад стали однією із цілей ворога. І ми, ну, повідомлення про ті чи інші атаки ми пам'ятаємо. Скажіть, як ця система вистояла у цьому протистоянні? Ну, була інформація про можливий наступ ворога. Ми ж всі бачили, що відбувалося навколо нашої країни. Тому частина і документів, і частина співробітників, які займаються неоперативною роботою, були переміщені в ті регіони, де є можливість розгорнути підрозділи. Частина підрозділів, особливо в безпосередній зоні бойових дій, була розгорнута в якості оперативних таких компонентів. Тобто вони мобільні, не прив'язані до приміщень. Єдине, що у нас найбільша втрата, яку би я таку відзначив, це то, що в Чернігові, на жаль, був втрачений архів. Саме так. Та державний архів, який був зберігався в самому управлінні. Ну, на жаль, це величезна кількість справ, і, на жаль, їх не змогли врятувати. І їх не змогли врятувати, їх не можна буде відновити. Угу. На жаль, так. І це, до речі, ще раз говорить про те, що треба нам приймати рішення. Якщо ми прийняли рішення про розсекречення цих справ, нам треба їх передавати в спеціальний орган, який в нас утворений в Україні, і справді треба займатися оцифруванням цих даних, тому що це історія, це інформація про наше минуле, яке треба передати нашому майбутньому. Але можна було до подібного і підготуватися, якщо ви, пане Вікторе, саме завели мову про цей архів, можна було, напевне, до подібного підготуватися і вивести ті цінні матеріали безпосередньо щодо репресованих і щодо нашої історії, але цього зроблено не було, тому що все одно напад був неочікуваний, так? Ну, ніхто не чекав, що вони підуть саме зі всіх сторін одночасно, це раз. А по-друге, реально білоруський напрямок
не вважався настільки небезпечним. Небезпечним. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам. Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки, був з нами на прямому зв'язку.